Уже сьогодні можна впевнено сказати, що дочка Кім Кардашян та Кені Уеста виросте незвичайною дівчинкою. Із самого народження батьки оточують її усім найкращим. Дизайнерський одяг, ексклюзивні меблі та навіть власний міні-ламбургіні. Один в один, як у тата, тільки маленький. А от тепер у дівчинки, якій ще не має 2 років, з'явився і власний стиліст, єдиним завданням якого є пошив нарядів для Норд, які будуть мініатюрною копією одягу її зіркової матусі. Та не тільки про це подбали відомі батьки. Через напружені графіки вони не завжди можуть бути зі своїм скарбом. І для того, щоб дівчинка не забувала їх, замовили особливих ляльок, які виглядають як Кім та Кені. Іграшки нагадують відомого репера та зірку реаліті-шоу не тільки обличчями. Виробники повністю дотримались і стилю одягу знаменитостей. Для створення ляльок дизайнери використали ніжний льон, деталі зроблені з бавовни, а одяг – з високоякісної тканини. Зріст мініатюрних копій батьків Норд складає приблизно 60 сантиметрів. До речі, і в самої дівчинки є іграшкова копія. Може на випадок, якщо її батьки засумують. Для зірок реаліті-шоу, як Кім Кардашян, виставляти на показ своє особисте життя – звична справа. Та є межа, яку не варто переходити. Актриса Дженніфер Лоуренс порушила мовчання після скандального оприлюднення хакерами її особистих фотографій, ну дуже пікантного характеру. «Це не просто крадіжка, це сексуальне насилля, це огидно», – заявила в інтерв'ю володарка Оскара. Зірка впевнена, що закони та суспільство повинні змінитись, і не можна допускати, щоб інтернет-видання могли безкарно наживатись на сексуальній експлуатації інших. Те, що я громадський діяч, що я актриса, не дає їм права втручатись у моє інтимне життя. Це мій вибір, і те, що я його не робила, це огидно. Актриса обурена не тільки діями хакерів, але й людей, які обрали переглянути ці фото. А от про факт самого створення фотографії Дженніфер не шкодує. За її словами, на той час вона знаходилась у серйозних відносинах і таким чином підтримувала пристрасть, адже через тривалі зйомки не могла бачити коханого по декілька місяців.